Друзі, найнесподіваніша зустріч, яка могла б бути тут, коли зустрічаєш в Сєвєродонецьку, по-перше, тих людей, такий, я думаю, останній резерв, такий найкращий. Печерська тероборона Києва захищає Сєвєродонецьк в найнебезпечнішому місці. І дуже несподівано і приємно бачити тут тих людей, яких ти знаєш багато років. І ця людина це не просто, це командир роти. Да? Але я не буду сам говорити, бо він сам знає, як про себе сказати. І має в тому, що мали досвід. Друже, представся, будь ласка. Я думаю, в такій якості ти ще ніколи ні з ким не розмовляв. Так, звісно, моє ім'я Іван, псевдомузей. Я командир роти 205-го батальйону Печерської тероборони. І дійсно ми воюємо в Сєвєродонецьку, ми воюємо тут вже з 29 травня, тобто вже більше 2 тижнів. І все, що відбувається тут, відбувається і з нами, зі мною, з моїми хлопцями. Складно. Складно, тут непросто, тут і небезпечно, я думаю, що всі це розуміють. Нас тиснуть, ми тримаємося, трохи змінюємо позиції, знову тримаємося, знову утримуємо позиції, нас знову тиснуть. Намагаємося зробити все, що можливо, щоб утримати це місто і, в принципі, більше 2 тижнів нам це вдається. Не тільки нам, тут велика кількість людей, тут і спеціалісти, як ми їх називаємо, спецпризначенці різні, тут і Національна гвардія, тут і ЗСУшники, тероборона, власне, і є частиною ЗСУ. Тут є добровольчі батальйони, тому нас підтримує, і арта нас підтримує. Є, не можу сказати, що є проблеми, є питання, але вони вирішуються. Намагаємося їх вирішити. Ось, десь так. Скажи, будь ласка, ти колись служив в армії? Я закінчив військову кафедру, воєнну кафедру, і це було 18 років тому. Я молодший лейтенант і зараз я командир роти. Як ти став командиром роти? Розкажи. Це цікава історія. Я з першого дня війни, я ще до війни хотів приєднатися до тероборони, зібрав весь пакет документів, який був необхідний. Навіть дійшов вже до підписання контракту. І десь на початку 7-ї години ранку, 24 лютого, до мене зателефонували з військкомату, сказали з'явитися, я з'явився і розпочалося, власне, формування батальйону нашого, 205-го батальйону ТРО. 2 місяці ми несли службу в Києві по охоронній обороні міста Києва. В принципі, кожен, хто був в Києві, бачив нас на блокпостах, на патрулюваннях. Ми забезпечували, і в тому числі і правовий режим. Після цього, після 2 місяців, вже розпочалося формування зведених рот з батальйонів тероборони, які будуть брати участь безпосередньо у бойових діях за різними напрямками. Я увійшов до складу такої роти в якості взводного. Але коли люди докомплектовувалися, комбат прийняв рішення і призначив мене саме ротним на чолі цього зведеного підрозділу. Ось якось так. Я чесно скажу, я не очікував цього і, якщо чесно, не дуже і хотів. Тому що для того, щоб бути ротним, необхідний певний досвід. Необхідне певне розуміння багатьох речей, які можна отримати тільки на практиці. Але можу сказати, що зараз практики просто вище криші. Да, 3 місяці війни і ти вже ведеш роту в бій. Да, несподівана така зміна обстановки, не просто як солдат, а як людина, яка відповідає за життя дуже багатьох людей. Скажи, будь ласка, хтось очікував, що Печерська тероборона, тобто серце Києва, да, найбільш такий, здається, як вважається в Києві, столичний такий крутий район, да, і на самому гострії, на найвіддаленішій на цей момент ділянці фронту. Ніхто насправді не очікував, не з моїх хлопців, я не очікував того, що ми опинимося саме тут.
Ну, наказ є наказ, він не обговорюється, він виконується. А хлопці різні. Хлопці різні, вони і в батальйоні різні, і зараз в цьому зведеному підрозділі є і ресторатори. Африка, привіт. Так. Є брати, причому рідні брати. В мене в роті є дві пари рідних братів. Хлопці, вам вітаю. Є батьки 3 дітей, наприклад, їх також декілька. Вони свідомо, вони не мали б бути тут, але вони свідомо написали рапорти і сказали, що ми наполягаємо на своїй участі саме у бойових діях. Є хлопці, яких, якщо чесно, було прийнято рішення не брати через вік, тому що вони там є 19, 20, 22 роки. Необхідно постійний рух, постійні переміщення, постійна відповідь. Це рятує в першу чергу життя, тому що життя наших бійців найголовніше. Якщо здоров'я, у них не буде здоров'я, якщо їх не стане, то хто дасть відсіч ворогу? Нас тут чимало, але я б сказав, що нас може і недостатньо для того, щоб дати такий відпір 100%, щоб дати по зубах. Ми позиції тримаємо, як можемо, але хотілося б, щоб нас було трохи більше, може, щоб ми були, люди, які до нас доєднуються, були трохи краще навчені, обстріляні. Але ми розуміємо, відстань фронту, вона 2000 кілометрів майже. Це одне місце, це бої в одному місці, воно стратегічне має значення, окей, воно має політичне значення, важливо, також окей. Але на інших напрямках також потрібні люди, і вони також несуть втрати. Сподіваємося, що ті, хто мене чують, може задумаються, може прийдуть до військкомату, може не будуть ухилятися від мобілізації, від повістки. Тому що, хлопці, війна не скінчилася. На Печерському районі працюють ресторани, там ходять красиві дівчата, хіпстери катаються на самокатах, це все дуже добре, але тут зовсім не так. Війна йде, ми несемо втрати, ми завдаємо втрат ворогу щоденно. Це важка робота. Нам потрібна допомога. Нам допомагають люди, нам допомагають волонтери, але ще нам потрібні бійці. Кожен може стати таким бійцем. Ще 3 тижні тому мої хлопці, багато з них взагалі не тримали зброю в руках жодного разу до війни. Ми також були зелені, ми також були недосвідчені. Зараз ситуація змінилася. Ми воюємо поруч з хлопцями зі Свободи. Вони також були недосвідчені. Але вони зараз 100% бійці. Вони тримають позицію, вони нам допомагають, вони нас підтримують, ми підтримуємо їх. Тільки так, тільки разом. Не можна замкнутися в своєму Києві, Львові, я не знаю, якому ще місті, і сказати, що війни немає. Ні, вона є. І вона реальна. І, хлопці, якщо ми відкотимося, якщо нас не стане, то хто стане замість нас? Я можу сказати, що руський танк – це взагалі неприємна штука. І мені б дуже не хотілося б, і моїм хлопцям не хотілося б, я думаю, нікому не хотілося б, щоб він би проїхав по Хрещатику. Або там, я не знаю, по Дніпру, по будь-якому українському місту. Ми не йдемо вперед, нам не потрібні якісь інші території. Віддайте нам своє. Ми за своє. Тут зібралися хлопці майже з усієї України. Я кажу вже не тільки про свій батальйон, і про свою роту. В моїй роті переважна більшість киян. Але є хлопці з усієї України. Є з Донецька, з Маріуполя є хлопці. Є хлопці з Західної України. Там з Рівного є хлопці. Ми тут, тому що все тут і залишилося. А краще повернулися на кордон хоча б 24 лютого. Хоча б так. Доєднуйтеся, долучайтеся.
Знаю, зараз формуються наступні роти в інших батальйонах територіальної оборони. Дуже сподіваюся, що вони, не знаю, як інші ротні, які приїхали сюди. Я, наприклад, доповідаю, чого нам не вистачало. Я дуже вірю, що всі ці доповіді, вони враховуються під час підготовки. Дуже сподіваюся. Розкажи, будь ласка, які втрати твого підрозділу, твоєї роти, які люди пішли від нас, які герої? Дивіться, я не буду зараз казати і персональний склад, я не буду казати кількісний склад. Я можу сказати, що втрати є. На жаль, втрати є, це війна, і війна без втрат не буває. Хотілося б, щоб це було неправда, але це суворе правда життя, від якого не можна відхреститися. Є й загиблі, є й поранені. Кожен з них віддав своє життя немарно. Кожен з них віддав своє життя в бою. Це не безглузді втрати. Є прикрі помилки, які пояснюються недосвідченістю. Вони були, ми їх знаємо. На щастя, це не сталося трагедії, але вони були. Тому воювати реально, воювати з мінімальними втратами або взагалі без втрат також реально, але для цього потрібно навчатися. Полігон – це добре, це необхідно, але все ж таки без реальної участі в бойових діях дуже складно отримати цей досвід. І щастя, коли за отриманий досвід не потрібно платити кров'ю. У нас, на жаль, не зовсім так сталося. Кожен загиблий, він представлений до нагороди. Є окремі люди, які продовжують успішно воювати, вони проявили себе дійсно героїчно. Я також подав на них подання на нагородження. Це, наприклад, є в мене боєць, який витягнув на собі 3 квартала пораненого до точки евакуації під вогнем противника. Є боєць, який разом зі своїм відділенням 2 доби утримував позицію в 9. До останньої можливості, відійшовши лише за наказом. І такі випадки не поодинокі. Є бійці, які виходять проти танків з протитанковими 1 на 1. Поки що не вдалося їм вразити, тому що не треба недооцінювати противника. Це смертельна небезпека. Вони фахівці, вони гарно воюють. Але ми також навчилися, ми даємо їм відсіч, намагаємося це завдати. І з максимального ураження, максимальної якоїсь шкоди. Тобто є герої, на щастя, нема в мене трусів, на щастя, нема в мене подлеців. Це головне. Це головне. Я вважаю, що мені дуже пощастило. Я не знаю, як в інших батальйонах, але я, коли очолював роту, що мене гріло і гріє дотепер, в мене зібралися найкращі люди. Найкращі, вони найбільш підготовлені, вони найбільш мотивовані, вони найкращі. Друже, ще скажи 2 слова, кілька слів. Ти воюєш разом з бійцями Легіону Свободи. Так. Скажи, будь ласка, про свободівців, твоє ставлення. Знаю, що ти до них прийшов і вони чимало допомогли в свій час підрозділу. Так, саме так. Тому що, знаєте, військова доля, військове життя, воно бентежне. А склалося так, що частина роти опинилася під час зміни позиції, втратила орієнтування і опинилася на позиціях свободи. Трохи дезорієнтовано. Свободівці, вони вже мали більший досвід. Частина свободівців, вона воює ще з Ірпеня, з Бучі. Потім у них було Рубіжне, тобто вони по факту в бойових діях приймають участь майже з першого дня війни. Роту вони допомогли зібрати,
Людей вони додатково замотивували, тому що це справжні бійці. Вони поставили людей, які були трохи розгублені, трохи ненавчені, разом із собою на позиції. І ось тут почалося саме бойове навчання, яке одразу принесло свої результати. Тепер за 2 тижні боїв разом зі свободою, стояння разом зі свободою, я можу сказати, що вже вони, мої хлопці, вони були воїнами. А зараз вони стали ще й солдатами. А свободівці красавчики. Просто красавці. Ну, Печерськ захищає Сєвєродонецьк, Київ, Україна і Донбас разом. Приємно, дякую тобі за твою роботу. Приємно, несподівано було зустріти тебе тут на передовій. І дуже добре, коли люди, з якими ти живеш поруч, ідуть разом поруч з тобою в бій. Дякую тобі. Слава Україні! Героям слава!